Ворог при на Харківщину. Окупаційна армія захопила ще один населений пункт. Тим часом непроста ситуація ще й на Покровському відтинку. Де крім цього у противника відзначається просування, поглянемо на мапу бойових дій у свіжому огляді. Про ситуацію на фронті станом на 7 червня тут і зараз на каналі «Свій час». Не забувайте підписатися і до справи. Непростою обстановка залишається у Харківській області. Ворог окупував населений пункт Іванівка на Куп'янському напрямку. Інформацію про захоплення Іванівки підтверджує канал ґрунтовної аналітики Deep State. В результаті атак росіяни закріпилися на північ від Іванівки на ділянці, що становить завширшки до 2,2 кілометра, та вглиб до 1 кілометра 6 метрів. У той же час на Вовчанському векторі ЗСУ мають успіхи. Про це заявляє голова Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Цитую його. На лінії фронту точаться бої. Мова йде про лінію зіткнення від Сіньківки до Іванівки, Кислівки і далі до населеного пункту Берестова. Там ворог щоденно здійснює штурмові дії. Сили оборони успішно відбивають усі дії противника. Ворог зазнає значних втрат, але продовжує вперто йти по тих самих напрямках. Тобто ці населені пункти залишаються основними напрямками штурмових дій противника, зауважив Канашевич. За його словами, наразі загрозу для подальшого просування ворога по Чугуївському району і далі на Куп'янський відсутня. Нині ж рухаємося на Донеччину. Про ситуацію тут доповідає доброволець 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» із позивним «Осман». У своєму дописі в Телеграм він зазначає. В напрямку Очеретине лінія фронту перейшла в стадію оборони з обох сторін. Подекуди трапляються штурми малих груп в напрямку Тоненького, ситуація ідентична. Тим часом Генштаб вже котрий день поспіль згадує зведені Покровський відтинок як один із найгарячіших. Українські захисники вживають заходів щодо недопущення просування військових РФ в глибину нашої території. Одна штурмова дія окупантів зазнала невдачі поблизу Новоолександрівки, йдеться у зведенні. І ще 5 ворожих атак тривають поблизу Євгенівки, Сокола та Красногорівки. Ситуація під контролем Сил оборони України. Лише на цьому радіусі, за уточненою інформацією від нашого командування, за минулу добу ворог зазнав втрат. 249 окупантів вбитими та пораненими, знищено 4 бойові броньовані машини, артилерійську систему та автомобіль. Цього ж у Донецькій операційній зоні наразі виділяють 3 найгарячіших ділянки. Це Нетайлове Карлівське водосховище, Очеретине Архангельське Новоолександрівка Калинове, Парасковівка Костянтинівка. Поки що темпи ворожого просування мінімальні і мають тенденцію до падіння. По 800-1000 метрів на добу вони вже не проходять, запевняє український військовий кореспондент Богдан Мирошников. Примітно, що аналітики викрили план противника у Часовому Яру. Окупанти намагаються повторити трюк із трубою в Авдіївці. Під час оборони вже захопленого ворогом міста росіяни під прикриттям шквального вогню артилерії змогли інженерно підготувати колекторну трубу і зайти в тил наших підрозділів. Це свого часу мало тяжкі наслідки. Та нині бійці Збройних сил тримають такі місця під вогневим контролем, завдають запобіжних ударів, перетворюючи трубу на колективну могилу для агресора. Втрати у путіністів дійсно колосальні, і це підтверджує сам кремлівський диктатор. Напередодні Путін публічно випадково пробовкав втрати своєї армії. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, в цілому це може бути схожим на правду. Йдеться про 20 тисяч осіб щомісячно, із них 5 тисяч – загиблі. Загальна ж цифра приблизно дорівнює або є трохи нижчою від кількості нових військовослужбовців, яку Росія генерує щомісяця, додають фахівці. Зауважу, українська сторона теж веде облік і по факту Путін озвучив нижню межу українських повідомлень. Імовірно, скоро цифра хороших руських зростатиме. Військово-морські сили Збройних сил України провели навчання в Чорному морі. Повідомляється, що група десанту в бойовій викладці передислокувалася з одного узбережжя на інше, виконуючи маневрування і уникаючи ворожих обстрілів, паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок. У фіналі морські піхотинці здійснили висадку на необладнані узбережжя, аби виконати поставлене завдання. То невже незабаром варто чекати успішних операцій у анексованому Криму? Як думаєте ви? Поділіться в коментарях і не забувайте оформлювати підписку на канал «Свій час». Це дуже важливо.
Отже, у ніч проти 7 червня загарбницька армія Російської Федерації атакувала Україну крилатими ракетами та запустила шахеди. Одразу ж звернімося до ранкового звіту командувача повітряних сил Миколи Лощука. Усього було застосовано 5 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555. Всі вони були успішно збиті. Щодо дронів, то вдалося знешкодити 48 із 53 безпілотників. Відбували повітряний напад у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. У столичному регіоні повітряна тривога тривала загалом 4 години. Близько 4-ї ранку моніторингові пабліки писали про вибухи в районі Білої церкви. Згодом з'явилася інформація, що після обстрілу росіян на Київщині спалахнув промисловий об'єкт. За даними Київської обласної військової адміністрації, постраждалі відсутні. Однак горіння виявилося масштабним. Його намагаються приборкати вже кілька годин. Гасять пожежу близько сотні рятувальників, понад 20 одиниць автомобільної техніки. Також залучали роботизовану техніку та пожежний поїзд. Куди саме влучили окупанти, наразі не повідомляється. Водночас в Міненерго зазначили, що під час сьогоднішньої нічної атаки ворога ураження енергетичних об'єктів не зафіксовано. Пропоную заяву заступника міністра енергетики пана Колісника. Цитую. Проте ми розуміємо, що ворог не полишає надії обстрілу об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Його мета – це повний блекаут. Тероризує противники інші області. За півгодини після опівночі у селищі Малинівка Чугуївського району на Харківщині стався обстріл БПЛА та С-300 території бази відпочинку. Пошкоджені будинки та майно, про це сповіщає керівник ОВА Олег Сінігубов. Свою чергу бригадний генерал юстиції Сергій Мельник з позивним «Марсель» додає. Також ворог атакував БПЛА місто Чугуїв та Лизогубівку. Знову ціллю воєнних злочинців стали житлові будинки та цивільні споруди. Разом з тим, мешканець міста Ізюм постраждав внаслідок детонації невідомого вибухового предмету. А у селищі Нова Гнилиця водій трактора наїхав на міну «Пелюстка». Також був госпіталізований у лікарню. Палає через атаки агресора і Донеччина. У Новоукраїнці, Вугледарської громади та в Гірнику Курахівської громади пошкоджено адмінбудівлі. У Селидовому двома авіабомбами пошкоджено 5 багатоповерхівок, 3 крамниці, адмінбудівлю і аптеку. У Часоярівській громаді одна людина загинула, ще одна поранена. Пошкоджені 8 приватних будинків, 2 господарчі споруди і промислова будівля. У Турецькій громаді поранену людину пошкоджено 2 будинки і ще один поранений є у Турському Лиманської громади. Не припиняються атаки на Нікопольщину, що на землях Дніпропетровщини ворог застосовує і артилерію, і дрони-камікадзе. Від вечора попереднього дня найбільше потерпав сам Нікополь, постраждали 2 жінки 70 та 61 років. У місті сталися пожежі, пошкоджено з 1,5 десятка приватних будинків та гараж. Зруйновано 2 господарські споруди та 10 понівечені, знищені та побиті кілька авто. Зачепило лінії електропередач. Поцілив агресор і по Мирівській та Марганецькій громадах. Там люди вціліли. Це вся інформація з офіційних сторінок керівника області Сергія Лисака. Упродовж доби окупанти 434 рази вдарили по Запоріжжю. Під ворожим вогнем перебували 11 населених пунктів, надійшло 8 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Тим часом на Херсонщині російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів. Зокрема, пошкоджено 3 висотки та 14 приватних домів. Було зафіксоване влучання в торгівельний гіпермаркет та гаражне приміщення. Там пошкоджені автомобілі. Через російську агресію 4 людей дістали поранення. Як відбувалася від атаки з неба український південь, пропоную далі пряму мову речника української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука. Відбувалася від ворога і Одещина, і весь наш південь. Дякуємо силам протиповітряної оборони, дякую побратимам з мобільних вогневих груп за бойову роботу. Відбувалася максимально на межі неможливого. Ми прекрасно розуміємо, що такі атаки будуть повторюватися. Базова війна триває, на жаль, сьогодні дійсно є базовим. На цьому я вам дякую за увагу. Бережіть себе та рідних, не нехтуйте правилами безпеки під час повітряної тривоги та вірте в Збройні Сили України.
Близько півдня 7 червня непідконтрольний Київ-Луганськ трусонуло від потужних вибухів. Пропагандистські медіа та телеграм-канали сповіщали про роботу над обласним центром російської протиповітряної оборони. Прокремлівське агентство ТАСС пише, що очевидці нарахували близько 7 бабахів. Інші псевдозмі Росії розказують, нібито на місто летіли 2 ракети «Атакамс», але буцімто все збито. Тим часом над Луганськом видніється величезний стовп сірого диму. Місцеві пабліки пишуть, що разом з тим у деяких районах зникло світло. Пізніше у мережу виклали і відео самого моменту прильоту. Пропоную подивитися уважно, як же загарбники все збивають. А ось вам і перші секунди після атаки. Обстріл по мені. Говорити, що все спокійно, очевидно, не доводиться. Всі ці знімання від самовиців свідчать про те, що дірява ворожа ПВО рознесла пів житлового будинку. Наслідки ви бачите на цих кадрах. За Порєбріком вже рахують постраждалих, їхній лік пішов на десятки. Так зване Міністерство охорони здоров'я самопроголошеної та невизнаної цивілізованим світом ЛНР повідомляє, що кількість постраждалих внаслідок обстрілу зросла до 35 осіб, серед яких 3 підлітки. Обвалився під'їзд багатоповерхівки, під завалами ще можуть залишатися люди. Згодом обізвалися і ворожі Міноборони. Москва стверджує, що було збито 4 із 5 ракет «Атакамс». Одна вразила не один, а 2 житлові будинки. Давайте ще раз поглянемо на момент прильоту з іншого ракурсу. Ух, куди ж насправді цілили снаряди? Реальною мішенню була військова база. Саме туди і потрапили ракети, переконує журналіст Денис Казанський. Це доводять і відповідні супутникові знімки, на них видно ворожу військову техніку. А всередині було багато особового складу росіян. Крім того, оглядач опублікував фото військової бази до і, відповідно, після. На знімках можна порівняти будівлі і зрозуміти, що вони дійсно є ідентичними, зважаючи на кількість поверхів, розташування вікон та розміщення під ними кондиціонерів, а також звертаючи увагу на колір даху. Зауважую, що це не єдина бавовна, яка запалала на тимчасово окупованих землях. Гучно самого ранку було сьогодні в захопленій Макіївці на Донеччині. Невідомий об'єкт летів, а потім вибухнув. Все це зафіксували камери, тому дивимось із коментарями свідка. Приємності маємо із анексованого Криму. Раніше в Міноборони РФ прозвітували, що за ніч над півостровом збили 11 БПЛА. Ну, як збили? У результаті 2 станції радіолокації противника незначно пошкоджені. Безпілотники направилися на військову частину в селі Мисове у Ленінському районі півострова. За даними російських ЗМІ, поранення отримав щонайменше один військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Про це написало видання «Астра». Рада бачити вас на каналі «Сейчас». Підписуйтесь, ставте вподобайку за гарні новини і полетіли. Ще напередодні стало відомо, що Франція готова надати Україні неуточнену кількість винищувачів та навчити пілотів. Офіційно деталі угоди з'явилися 7 червня. Отже, Франція передасть Україні винищувачі «Міраж-2000» і проведе відповідні навчання для українських пілотів у рамках нової військової співпраці з Києвом для протидії російському вторгненню. Про це повідомив французький лідер Еммануель Макрон. Франція допомагає українцям протистояти, але ми не хочемо ескалації, наголосив французький президент. Париж допоможе нам спорядити та навчити цілу нову бригаду пілотів, тобто вишкіл із новими літальними апаратами будуть проходити 4,5 тисячі українських солдатів. Що ж це за такий міраж у небі?
Модель «Міраж-2000» – це багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач четвертого покоління. Це літаки ще 1970-х років розробки, їх конструювала фірма «Dassault Aviation». Апарати були прийняті на озброєння армії кількох країн Азії, Європи і Латинської Америки. Загалом було побудовано понад 600 таких от суден. Їх вже перестали виробляти із 2007 року. Нині французька бойова авіація користується більш сучасними багатоцільовими винищувачами Dassault Rafale замість Mirage. Водночас у цих літаків досить солідний послужний список участі у бойових операціях та кампаніях. Зокрема, під час війни в Перській затоці, під час конфлікту в Афганістані 2001-2002 років, ну а в березні 2024 року два французьких Mirage 2005F брали участь у збитті двох безпілотників «Хуситів» над Червоним морем на підтримку операції «Prosperity Guardian». Отримати літаки Україна нібито може вже до кінця 2024 року. На підготовку наших асів піде від 5 до 6 місяців. Пілоти проходитимуть навчання у Франції. При тому тут важливо наголосити, що про французьких військових в Україні наразі не йдеться. «Міражі» стануть другим типом західних винищувачів після F-16, які має отримати Україна. Вітчизняні пілоти на даний час проходять навчання і на цих американських апаратах. За даними видання The New York Times, Україна може отримати F-16 до липня, але тільки 6 із приблизно 45 одиниць, обіцяних західними країнами. Очікується, що до літа цього року будуть готові лише 12 льотчиків. Це менше, ніж повна ескадрилья. Поки ж влада нашої держави не задоволена такими темпами. Про це пише і видання «Політико», адже керівництво країни неодноразово заявляло, що поява західних винищувачів може змінити ситуацію на полі бою, бо Росія має повну перевагу в небі на тимчасово окупованих територіях. Своєю чергою Інститут вивчення війни зазначає, мовляв, обмеження можливостей країнами-союзниками з масштабів підготовки пілотів на F-16 негативно вплинуть на здатність ЗСУ ефективно використовувати ці військові літаки у майбутньому. Як пояснили експерти, повноцінна ескадрилья з 20 літаків потребує 40 пілотів. Однак Україна матиме таку кількість спеціалістів лише наприкінці 2025 року. До того часу українська армія не зможе максимально ефективно використовувати усі отримані винищувачі. Для максимально ефективної підтримки наземних операцій повітряні сили ЗСУ мають знищити достатню кількість засобів ППО на території Росії за допомогою ракет дальнього радіусу дії, підготувати достатню кількість пілотів F-16, а також отримати своєчасну поставку і достатню кількість літаків цього типу, додали аналітики у своєму звіті. Допишіть, будь ласка, в коментарях ви свою думку, чи є така затримка у підготовці загрозливою, або ж все-таки партнери пришвидшать темпи і нам не доведеться переживати, і все ж таки ми зможемо отримати своєчасну перевагу на полі битви. Вашій увазі російська Тюмень. У регіони негода, зливи, грати, навіть смерчі. Потужне торнадо помітили у місцевому селі Бердюш. Страхітливе природне явище зносило за собою все, зриваючи знаки, стовпи та незакріплені конструкції, ба навіть покрівлі будинків, і ламаючи дерева. Хорошо, что я ничего не высадила. Я счастливая женщина. До 12 июня не еще какой крупный, вы посмотрите. Да я тоже знаю. Горох. Папа зеркал. Місцеві кажуть, що таке, хоч і вкрай рідко, але трапляється. Востаннє торнадо у районі бачили 10 років тому. Тоді смерч зривав теплиці та дахи будинків, а також порушив електропостачання села. Цього разу до місцевої електростанції природне явище не дотягнуло кілька сотень метрів. Але, тим не менше, вихор вийшов на подив епічним. Відомостей про постраждалих не надходило. До слова, днем раніше явище, схоже на смерч, помітили на Калузькому шосе у Москві. А ще у Нижніх Сергах і Нижньому Тагілі. За словами городян, нічого крім пилу у вирву смерчу не потрапило.
Сусідів стихія теж не оминає. 5 липня смерч вирував на околицях Мінська, пише білоруське агентство «Білта». Пояснюються такі аномалії глобальним потеплінням. Суть зводиться до чого? Зростає температура, при вищій температурі, відповідно, збільшується енергія системи. В даному випадку – кліматичної системи і атмосфери в тому числі. Енергія вимагає виходу завжди. І ось один із проявів – збільшення різноманітних погодних кліматичних аномалій, зокрема вітрових навантажень, пояснюють вчені. На додачу до цього, останнім часом у Росію зачастили навідуватись дощі. Сильна злива, град та гроза очікуються, зокрема, в Москві найближчим часом. У ЗМІ з посиланням на прес-службу їхнього гідрометцентру зазначають, що може випасти до 20 міліметрів опадів. Тим часом московські школярі влаштовують запливи в озерах, які утворилися після дощу. Ось який це має вигляд. У Білокам'яні вже оголошено жовтий рівень небезпеки через гради грозу. Існують всі шанси, що там знову поб'ють рекорд за кількістю опадів. Напередодні 6 червня у Москві злива перебила показник 1991 року. За добу випало 59 міліметрів. У місті утворилися непрохідні калюжі, застрягли машини та люди. О, волна пішла! Слушай, а ми номера не потеряли, вот интересно. Что-то же номеров нету. Сейчас будет что-то у меня тоже посмотреть. И дядя забыл. Громадський транспорт у Москві природна сила перетворила на водний. Давай ныряй, Сєва! До росіян неприязний навіть Перун. Блискавки літали вчора над Москвою тільки так. У столичному районі Свіблово природний розряд розплавив дитячий велосипед. На відео телеграм-каналу «Шот» – все, що залишилося від двоколісного після удару. Дитина дивом не постраждала, вона разом з матір'ю відійшла від ровера за кілька хвилин до того, як його знищило.